6 листопада Центр творчості та дозвілля гостинно відкрив свої двері перед шанувальниками музики для традиційного посвячення у першокласники. І, як в попередні роки, музична школа не втрачає популярності серед малюків. Ми завжди заповняємо потрібні місця, і дітки к нам йдуть 4 роки, 5 років. Ну, 6 – це вже само собою. До 100 чоловік приймаємо кожен рік. Самі ж малюки зізнаються, що у музичну школу за новими знаннями пішли з великим бажанням. Я пішов вчитися на гітарі, тому що я давно хотів вчитися. Я пішов в музикальну школу, щоб стати вчителем по фортепіано, і я дуже люблю музикальну школу. Я граю на піаніно, і я хочу хорошо вивчити всі ноти, тому я вчусь в музикальній школі. Процес посвячення в юні музиканти не обійшовся лише концертом. Разом з казковими героями діти брали участь у розіграшах і конкурсах, які чергувалися з музичними номерами. До речі, у музичній школі вчать не просто грати на інструментах. На заняттях виховують у дітей волю, дисципліну і посидючість. Тому батьки не шкодують, що їхні малюки навчаються саме тут. Діти захотіли самі, дочь і син. Перший клас одновременно. 1 сентября пішли в дві школи на клас гітари. В цьому році моя дочь первокласниця і взагалі образовательна школа. От вирішила її віддати перший клас в музикальну школу. Сама дуже сильно хотіла, я навіть її трохи відговорювала, говорила, що це складно, так як я сама закінчу музикальну школу. Посвячення у першокласники видалося на славу, що було добре видно по щасливим обличчям дітей. Адже, окрім гарного настрою, маленькі винуватці цього свята отримали почесні грамоти учня музичної школи.